Як загалом працює інформаційне табло і як ним користуватися? Людина, підходячи на зупинку, бачить кількість маршрутів тролейбусних або автобусних. Вони відображаються відповідним номером і зупинка, на якій знаходиться людина. В іншому місці показаний час прибуття того чи іншого виду транспорту. Першого і, відповідно, другого. Наразі ми очікуємо тролейбус, наприклад, номер 5 і тролейбус номер 9. Які повинні з хвилини на хвилину з'явитися. Відповідно, через 3 хвилини на цю зупинку повинні підійти відразу 2 тролейбуси. Тролейбус 5-го маршруту і тролейбус 9-го маршруту. От ми зараз їх будемо чекати. Крім того, табло показує годин, скільки зараз, дату, в який день. Ну от, ми чекаємо тролейбус номер 5 або тролейбус номер 9. І система показує нам, що першим прибуде тролейбус номер 9. Відповідно, ось наш тролейбус. Тролейбус 9-го маршруту. Ну і відповідно, стрілочкою показано, що цей тролейбус наразі перебуває на зупинці. А за ним ще повинен під'їхати тролейбус 5-го маршруту, який ми зараз будемо також очікувати. От ми бачимо, тролейбус 9-го маршруту від'їжджає від зупинки, і система відразу зміниться і буде показувати час прибуття наступного тролейбусу. От зараз система оновиться і... От, бачите, система оновилась і вже система показує прибуття наступного тролейбуса, номер 9. Так, ну а ми продовжуємо очікувати тролейбус номер 5. Система нам вже показує, що він підходить до зупинки. Відповідно, дивимось, де наш тролейбус. А ось наш тролейбус 5-го маршруту. Тому, як ми бачимо, система інформаційна досить чітко. Ще 19 минут. А ми ще зараз перейдемо і він буде їхати. Я так повезу. Тролейбус відправився і система час оновиться. Дивимось на 5-й маршрут. І зараз пройде оновлення і система оновиться і буде показано час прибуття наступного тролейбуса. От. Система оновилась. Досить зручно і комфортно. Ось як працює система контролю повідомлення, тут є табло контролю руху транспорту в місті Києві. Тут табло нам показали, що зараз прибуває тролейбус, і зараз ми бачимо, як він прибуває на зупинку. Дуже зручно, система працює, люди задоволені. Система безпосередньо поєднана із GPS, і на табло відображається реальний час прибуття транспорту. Велике табло нам показує прибуття тролейбусів, маленьке – рух автобусів. Табло дуже зручне, дуже легко читається. Навіть під прямими сонячними проміннями дуже легко і розбірливо можна розібрати, яка вулиця, який маршрут і через який час прибуває той чи інший транспорт.
Тому хотілося б, щоб в недалекому майбутньому і в Черкасах з'явилися такі інформаційні табло. За рахунок цього якість перевезення, якість обслуговування наших пасажирів нарешті змінилась. Ось вам ще продемонструю програму Away, на платформі якої якраз працює транспортна система Києва. І показати, як і наскільки зручно людям, крім тих електронних табло, які я вам показував щойно, як взагалі ця система працює, якщо її спостерігати на комп'ютері. Значить, ми маємо карту міста Києва. Ми, наприклад, обираємо схеми маршрутів. Обираємо схеми маршрутів, і нам повністю завантажується весь транспорт Києва, який має GPS. І відразу він от у нас, бачите, от карта Києва, і він бачите, як дуже-дуже-дуже багато. І електрички, і трамваї, і автобуси, і тролейбуси, і швидкісні трамваї, і маршрутні засоби. У кожного є свій колір, і все показує, скільки транспорту зараз знаходиться на маршруті. От. Деякі тролейбуси їде. Можна так спостерігати. Можна, наприклад, конкретно ось з боку можемо вибрати ось автобус, починаючи від першого номера. І там, є такі автобуси, де нема, наприклад, GPS, але більшість автобусів вже зроблені GPS. Наприклад, ми вибираємо перший автобусний маршрут, нам от завантажується карта безпосередньо із першим маршрутом, де ми бачимо відрізок, де маршрут починає свій рух і де закінчує. І відповідно все ми бачимо цей автобус. Зараз ми приблизимо, так? Бачимо, як цей автобус доїжджає до кінцевої зупинки в реальному часі. Наводячи на автобус, ми бачимо, що це за автобус, номер автобуса, бортовий номер автобуса 5126, статус, тобто він зараз на лінії. От. Ну і бачимо, як він от активно рухається. Відповідно, в цій системі є автобуси, є електричка міська, є швидкісні трамваї, є метро. Ну, метро GPS немає, смисла його туди зараз ставити. Є трамваї, є от тролейбуси. Да? От, зупинимось на тролейбусах, дуже зручно. Наприклад, нам треба 50-й тролейбус, ми натискаємо, так само завантажується карта. І, відповідно, в правому куту ми бачимо номер 50, тролейбус. Тут короткий опис, що це за маршрут. От, наприклад, вартість 3 гривні складає, відстань від точки А до точки Б 10 кілометрів, інтервал руху 26-40 хвилин, от. Час роботи від 6 ранку до 22.05. Обслуговує Київпастранс. От. І так само бачимо маршрут, який пролягає, і от, наприклад, от тролейбус, який рухається. І один тут знаходиться, біля Дарниці. Можемо, наприклад, вибрати дуже активний маршрут у Києві, це в нас 18-й Майдан Незалежності, де він, зараз ми його оберемо. Так само завантажується карта, зараз я вам продемонструю. Так само 3 гривні коштує проїзд, 12 кілометрів складає маршрут, інтервал руху від 2 до 17 хвилин. Тобто саме інтенсивний маршрут. От подивіться, зараз у нас, бачите, завантажується маршрут, скільки там зараз перебуває тролейбусів. От ми зараз приблизимо. Ось ми приблизили, от дивіться. Один іде тролейбус, за ним практично майже другий. На зустріч іде ось о третій. І дуже зручно зроблено, коли тролейбус їде в одну сторону, він синім кольором світиться, в зворотньому напрямку зеленим. Наводячи на тролейбус, ми так само бачимо, що це Майдан Незалежності, вулиця Сошенка, кінцеві зупинки, напрямок руху нам показує куди, і бортовий номер тролейбуса 2622. Чим зручний бортовий номер? Відповідно, люди, які досить часто користуються там чи автобусом, чи маршруткою, вони знають, який це, наприклад, модель автобуса або тролейбуса. Там, чи це Богдан, чи це ЛАЗ, чи це київський тролейбус, чи це МАЗ, який водій, можливо, там працює. Ну, досить зручно. Людина глянула, а вона знає, що це їде зараз там Богдан, наприклад. Зручно, ну і подобається, наприклад, такий тролейбус. А там їде, наприклад, такий. Ну і взагалі дуже зручна можливість отак от спостерігати і дивитися. Тобто, відповідно, да, система
більш продуманіша, більш, ну, сучасніша, я б сказав би. От, і дуже зручна, я ж кажу. Ви можете конкретно вибрати маршрут. Ну, не маршрут, да, маршрут конкретний, і вам повністю на маршруті буде показано всю кількість тролейбусів, яка перебуває на маршруті. До речі, ось дивіться, кінцева зупинка, де остаються тролейбуси, вулиця Сошенка. І ми бачимо, ось стоять два тролейбуси. Ну, вони на обіді або остаються. І нам система навіть показує, що вони наразі стоять, нікуди не рухаються. От, один уже десь почав рухатися. Підводячи на цей тролейбус, ми бачимо, що тролейбус стоїть на місці. Нам навіть система це повідомляє. Навіть такі от дрібниці, а дуже зручно. От завдяки поєднанню GPS-трекерів, отакої от системи, системи електронних табло, люди можуть користуватися зручним транспортом, поєднання із зручним транспортом. Відповідно, рівень обслуговування в них дуже високий, і люди задоволені. І, в принципі, гості, які приїжджають в місто Київ, також дуже високу оцінку ставлять саме цій системі. От. Ну, в принципі, те, що хотів коротко показати, показав. От. Тут, крім тролейбусів, ще ось і маршрутки у нас навіть є. Те, до чого ми намагаємося йти. От. Правда, я ж кажу, не на всіх, хто вже тут от стоїть, але вже починається встановлення активно і на маршрутках у нас. В Києві мається на увазі. От. Тому оце таким чином працює транспортна система GPS-моніторингу громадського транспорту. Будемо сподіватися, що незабаром у Черкасах і влада, і перевізники долучаться так само до таких от до такої от системи. І так само ми, заходячи на нашу карту, будемо бачити отаку от кількість транспорту, відповідно бачити, де зараз знаходиться той чи інший тролейбус чи автобус у місті. Тому нам, черкасам і черкащанам, є до чого прагнути, є де вчитися, в кого вчитися, переймати цю систему. Головне бажання, а буде бажання, буде результат. Тому я думаю, треба працювати наполегливо і впроваджувати таку систему в Черкасах.